И вот так вот, как смотришь, это без улыбки, так нормально. «1130» – це була така дата, ну, дата, і ми планували, в принципі, 1130, але за перший день вже було близько там 800 чи 900 фотографій вже знято було, тільки за перший день. Тому ми на другий день вже там меншими так потужностями фотографували, і все одно ми зуміли сфотографувати 1500, 1470, здається, фотографій тут. 1470, можливо, трошки менше десь там. Тобто набагато більше. Ну, я бажаю місту прожити щонайменше ще от через стільки років, скільки там різниця вийшла. Хай ще раз такий проєкт буде, буде цікаво. Є такі люди, які ну, просто їх важко не помітити. Вони дуже самобутні, навіть видно це по такій простій фотографії, видно, що це людина ну, зі своїм якимось характером і так далі. Хоча кожна людина, якщо подивитися, вони всі такі якісь особистості. Фотографії, от як вони висять, люди можуть їх внести благодійний внесок, отаку взяти такий стікерочок, його повісити на фотографію, а потім прийти її зняти. Тобто таку фотографію вони і заберуть. Тобто тут 15x21 приблизно розмір, тобто це половинка А4. Це було круто, тому що ці емоції, це не передати словами, це треба там знаходитися в цій атмосфері і брати участь в цьому. Ну, перша критерія – це було яскрава зовнішність. Можливо, яскравий там одяг і ще щось. Навіть звичайні прохожі. Ми всіх, абсолютно всіх ми фотографували, хто хотів. Класна акція, на самом деле, вообще очень класно. Тем более, я так считаю, что это впервые вообще в Житомире произошло. Вот это радует. Не, на самом деле эмоции только положительные. Мы об этой акции узнали заранее в интернете. Нас она заинтересовала, потому что она идет в поддержку украинской армии. Мы участвуем в подобных акциях очень часто. И поэтому специально искали фотографов, нашли возле Глобала. Вот, ребят нас сфотографировали, вот сделали как раз взнос свой, частичку. И очень рады, что подобные акции у нас организовываются.